Петро Порошенко і Нурсултан Назарбаєв провели переговори. Президенти домовилися про постачання вугілля з Казахстану до України. За словами глави Казахстану, Україні постачатимуть вугілля з найбільш дешевих родовищ, що видобуваються в країні. Крім цього, держави домовилися про відновлення діяльності міжурядової комісії з економічного співробітництва. Зазначимо, що за 2 роки товарообіг між країнами впав більш ніж на 30%. Казахстан розраховує на відновлення обсягів товарообігу з Україною до рівня 4 мільярдів доларів. Також не оминули теми конфлікту на сході України. Президент Казахстану закликав Росію і Україну знайти компроміс для вирішення ситуації на Донбасі. Він зазначив, що готовий всіляко сприяти мирному врегулюванню конфлікту в форматі, в якому раніше проводилися переговори в Мінську. Мне приятно констатировать, что мы в полном объеме возобновляем военно-техническое сотрудничество. И тот опыт и тот потенциал украинского военно-промышленного комплекса в полном объеме будет задействован для укрепления обороноспособности Казахстана. Мы с Нурсултаном Абишевичем жестко договорились о том, что мы придерживаемся политики и практики Минских соглашений как основы урегулирования конфликта на востоке Украины, следуем им. Позиция суверенитета и территориальной целостности является непорушной украинской мовой, абсолютно твердой. И мобилизация усилий всего мира для обеспечения мирного процесса будет происходить на базе Минских соглашений. Есть возможность выйти из этой ситуации, потому что конфронтация, санкции друг другу и так далее – это дорога в тупик, дорога в никуда. Я думаю, что можно найти выход, восстановить ситуацию, восстановить взаимоотношения между нашими странами, в том числе с Россией, которая является основным торговым партнером. Президент України зустрівся зі своїм білоруським колегою Олександром Лукашенком. Під час переговорів Петро Порошенко висловив сподівання, що мінські перемовини вдасться відновити. Крім цього, український президент подякував Лукашенку за підтримку територіальної цілісності України. Очільник Білорусі у свою чергу наголосив на тому, що ситуація на сході України не вплинула на торговельні відносини обох держав. Також він додав, що Україна не має заборгованості перед білоруськими інвесторами, а Білорусь готова і надалі допомагати Україні. Для нас ваша жесткая позиция, которую вы высказывали постоянно, включая позицию по поводу непризнания фальшивых выборов 2 ноября на территории Донецка и Луганска, мы это чрезвычайно ценим. Я вам за это благодарен. Все, что президент Украины не просил, вот публично говорю, мы всегда все делали. И так будет впредь. Для нас это не игра. Не только потому, что товарооборот. А потому что мы соседи, мы рядом живем, мы родные люди. У зоні АТО ніч минула відносно спокійно. З опівночі на сході не зафіксували жодного обстрілу позицій українських військових. Проте напередодні бойовики обстріляли позиції сил АТО 6 разів. У хід пішла стрілецька зброя та міномети. Під обстріли потрапили військові біля Гранітного та Щастя. Двічі терористи обстріляли новий термінал Донецького аеропорту. Також відомо, що бойовики продовжують ведення повітряної розвідки. Доба в зоні проведення антитерористичної операції минула без втрат. Про це повідомив Андрій Лисенко. За його словами, немає ні загиблих, ні поранених серед українських військових. Він зауважив, що попри продовження режиму тиші, бойовики здійснюють збройні провокації. Найбільшу кількість сутичок зафіксовано поблизу Донецького аеропорту. Там терористи здійснили 9 збройних провокацій і 1 атаку з використанням гранатометів, снайперської та стрілецької зброї. Російська агресія в Україні забрала 5 000 людських життів. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у своєму інтерв'ю німецькому виданню «Шпігель». За словами прем'єра, Україна постала не лише перед економічною катастрофою та питанням війни і миру. Українці травмовані цією очолюваною Москвою агресією, яка коштувала життів 5 000 людей.
Новий конвой з Росії прибув на схід України. Загалом кордон перетнули 180 вантажівок. Кремль переконує, що на схід України привезли будматеріали, ліки та новорічні подарунки. Проте, що саме провезли в КАМАЗах, насправді невідомо. Речник АТО заявив, що українські прикордонники здійснюють лише візуальний огляд вантажівок. Нагадаємо, це вже 10-та колона з Росії. Крім цього, Міністерство надзвичайних ситуацій Російської Федерації планує відправку наступної так званої гуманітарної допомоги у січні 2015 року. В Амвросіївці розгорнули комендатуру російських військ. Про це повідомив організатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук. За його словами, комендатура забезпечує альтернативні маршрути руху колон забезпечення з Росії. Тимчук розповів, що комендатура має у своєму складі групу швидкого реагування, до якої входить до 40 військовослужбовців Російської Федерації і підрозділ евакуації техніки й оперативного ремонту. Бойовики зі складу формування «Мозгового» й інші терористи підтягуються до Бахмутської траси. Про це повідомляє координатор інформаційного опору Дмитро Тимчук. За його даними, на поміч десантній ротній тактичній групі і артгрупі прибувають додаткові підрозділи. Вже зафіксовано прибуття ще однієї ротної тактичної групи та кількох банд формувань. Загальна кількість сил противника на ділянці блокпостів українських військ номер 29 і номер 31 досягла 600 осіб. Також зафіксовано танковий підрозділ із 7 танків і арт-групу. У цьому районі противник обстрілює позиції українських військ зі стрілецької зброї та іноді застосовує міномети. Міністерство оборони України планує у 2015 році призвати до армії 50 тисяч осіб, на строкову службу 40 тисяч, на контрактну 10,5. Про це повідомила речниця оборонного відомства Вікторія Кушнір. Раніше повідомлялось, що мобілізація в наступному році відбудеться в 3 етапи і триватиме з січня по серпень. Перший етап почнеться 20 січня і триватиме 90 днів. Україна підписала дві кредитні угоди з Європейським інвестиційним банком. Загальний обсяг угод склав 600 мільйонів євро. Гроші спрямують на фінансування проєктів з відновлення інфраструктури, особливо у постраждалих від війни Луганській і Донецькій областях. Крім цього, частина коштів піде на відродження малого та середнього бізнесу. Про це повідомив Арсеній Яценюк під час церемонії підписання угод у Кабінеті міністрів. Він наголосив, що дві кредитні угоди спрямовані на розвиток економіки України, а не на погашення старих боргів, які набрали попередні уряди. Кабінет міністрів України дозволив прем'єр-міністру вносити проекти рішень без експертизи Міністерства юстиції. Про це повідомляється у постанові номер 740 від 19 грудня. Так, у невідкладних випадках Арсенію Яценюку дозволяється вносити на розгляд Кабміну проекти рішень без дотримання вимог щодо погодження і консультацій, проведення правової експертизи Мін'юстом, розгляду на засіданні урядового комітету. Такий проект акта ставиться на голосування і в разі його прийняття опрацьовується секретаріатом Кабінету міністрів. Кабінет міністрів України не підвищить пенсійний вік і не скасує стипендії. З такою заявою виступив Арсеній Яценюк під час засідання уряду. Він зауважив, що наразі уряд не пропонує підвищення пенсійного віку. Також прем'єр-міністр додав, що мова про скасування чи скорочення стипендій не йдеться. Місія ОБСЄ продовжить свою роботу в Росії. Спостерігачі залишаться на російсько-українському кордоні до 23 березня 2015 року. Вони працюватимуть на пунктах пропуску Донецьк і Гуково. До складу місії, що працює у Ростовській області, входять 22 спостерігачів. Вони цілодобово позмінно фіксують проходження вантажів і людей через прикордонні пункти пропуску Донецьк і Гуково, розташовані поблизу російсько-українського кордону. Президент України заявив, що Росія вже платить високу ціну за порушення міжнародного права. З такою заявою Петро Порошенко виступив на урочистому зібранні з нагоди професійного свята дипломатів. Очільник України зазначив, що країні вдалося змінити ставлення міжнародної спільноти до подій в Україні, довівши, що загроза, яка сьогодні нависла над Україною, це не лише українське питання. Це питання європейської безпеки і глобальної безпеки загалом. Порошенко висловив упевненість, що рішучі дії, які призвели до застосування санкцій стосовно агресора, стали результатом чіткої та скоординованої роботи.
Санкції, запроваджені проти Росії, вже принесли результати. Про це заявив голова Європейської ради Дональд Туск. Він зауважив, що завдяки санкціям тональність відносин між ЄС і Російською Федерацією почала змінюватися. Туск додав, що всі країни-члени Євросоюзу мають розуміти, що введені обмеження і заборони також діють і на них самих. Попри це, політик зазначив, що вся Європа має нагадати Росії, що не можна чинити таку агресію в Україні, як це робить РФ. Віце-президент США Джозеф Байден і президент України Петро Порошенко обговорили надання фінансової допомоги Україні. Сторони домовилися про координацію дій для надання пакету допомоги з боку США, Євросоюзу і фінансових організацій. Також співрозмовники домовилися продовжити координацію дій для реалізації мирного плану з врегулювання ситуації на Донбасі. Крім цього, у розмові Петро Порошенко вказав на важливість підписання президентом США акту на підтримку свободи України та привітав солідарну з Україною позицію Штатів щодо введення додаткових санкцій у зв'язку з анексією Криму. Італія не підтримує дії Росії в Україні. Про це заявив прем'єр-міністр країни Матео Ренці. Він зауважив, що Італія підтримує чітку позицію Європи, яка засуджує агресію Російської Федерації в Україні. Водночас він наголосив, що Росія має стратегічне значення для Євросоюзу, тому жодна з держав не зацікавлена у паралізації РФ. Ренці наголосив, що українське питання стане ключовим у наступному році. Іспанська принцеса Крістіна постане перед судом за звинуваченням у корупції. Рішення ухвалив суд Балеарських островів. Дочку колишнього короля Іспанії Хуана Карлоса I все ж таки судитимуть. Суддя Хосе Кастро, який веде справу про зловживання у монаршій родині, ухвалив таке рішення попри те, що прокуратура та податкова не виявили у діях принцеси складу злочину. Громадське антикорупційне об'єднання просить для неї 8 років ув'язнення. Сама ж Крістіна спростовує свою причетність до корупційних дій. 67-річний Елтон Джон одружився зі своїм коханим. Після 21 року стосунків нарешті закохані офіційно побралися. Британський музикант 9 років тому уклав цивільний шлюб із Девідом Фернішем. Лише цього року Великобританія, саме в Англії і в Уельсі, узаконили одностатеві шлюби. Тому пара змогла офіційно зареєструвати свої довготривалі стосунки. З нагоди свята співак запросив до маєтку у Віндзорі зіркових гостей. Серед них Девід і Вікторія Бекхем, співак Ед Ширан, актор Хью Грант і інші знаменитості. Нагадаємо, у пари є двоє синів, які з'явилися на світ за допомогою сурогатного материнства. У Нью-Йорку всесвітньо відома вежа Empire State Building засяяла вогнями. Хмарочос розташований на Манхеттені, який вважається одним із найгарніших районів міста під час різдвяних свят. Сюди приїздять тисячі туристів. Тут з 1931 року ставлять головну ялинку Нью-Йорка. Безумовно, оминає уваги людей будівля Empire State Building, яка має 103 поверхи та сяє тисячами ілюмінацій. Зазначимо, у 1964 році на хмарочосі встановили систему прожекторного освітлення задля того, щоб підсвічувати верхівку тими кольорами, які відповідають тій чи іншій події – Різдву, Дню Святого Патрика і іншим пам'ятним датам. Муніципалітет Єрусалима влаштував роздачу безкоштовних ялинок. Загалом організатори подарували 100 різдвяних дерев. Така акція організована для християн у столиці. Аризонські кипариси отримали лише ті, хто надав чинне посвідчення особи з вказаною адресою проживання у старому місті в Єрусалимі. Люди, які зібралися на площі, здебільшого висловили сподівання, що у новому році не буде війни і не будуть гинути люди. На площі Святого Петра у Ватикані запалили різдвяну ялинку. 25-метрове дерево привезли з півдня Італії, з Калабрії. Крім цього, на площі встановили вертеп, декорації для якого виготовили у місті Верона. На площі зібралися тисячі людей, щоб подивитися на урочисту церемонію запалення ялинки. Цьогоріч зробило нововведення. Базиліку Святого Петра вперше прикрасили енергозберігаючими ліхтариками. Загалом повісили 315 вогників. У Флориді Санта-Клаус занурився під воду. Він залишив підводним жителям подарунки до Нового року. Русалки та водяні, які гарно поводилися протягом року, отримають сюрпризи. Санта зі знаряддям для дайвінгу занурився на дно Тихого океану. При цьому своє традиційне вбрання вирішив не змінювати на підводний костюм. У руках Санта-Клаус тримав ялинку. Така підводна мандрівка – благодійний захід, який влаштувало керівництво місцевого заповідника.